Урочисто присягаю народові України. Це відео інавгурації першого президента Леоніда Кравчука. Для нього депутати і придумали саму церемонію 1991-го. Відтоді пішла традиція присягати на Пересопницькому Євангелії – одному з першодруків України. Це відео з першої інавгурації Леоніда Кучми 1994-го. Тоді він виголошував присягу, тримаючи руку на Пересопницькому Євангелії і не тримаючи на Конституції, як попередник. Урочисто присягаю народові України. Тоді ще не було президентських клейнотів. Їх виготовили 99-го за два тижні, коли Кучма присягав як президент вдруге. Виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Церемонію тоді провели в Палаці Україна та вперше вручили українському президентові булаву. Урочисто присягаю на вірність Україні. Це кадри з інавгурації третього президента Віктора Ющенка. Вона тривала 2 години, а після він вийшов до людей на Майдан. А це на інавгурацію йде четвертий, колишній президент України Віктор Янукович. Перед ним зачиняються двері до парламенту. Потім, замість того, щоб покласти посвідчення президента на спеціальну подушку, де воно має лежати, Янукович ховає його до кишені. Закінчують інавгурацію державним гімном, і тут виявляється, що новообраний президент Віктор Янукович не знає слів. За 4 роки потому до парламенту на інавгурацію йде 5-й президент – Петро Порошенко. Його зустрічають солдати почесної варти. Один з них мліє, коли Порошенко проходить поруч. Урочисте засідання з нагоди інавгурації президента тривало менш як годину.